Більше 10 рок-гуртів, більше 800 байкерів очікується згідно таких попередніх реєстрацій і в минулих років. Значить, рок-гурти різного напрямку будуть, значить, в них виконуватися різні такі відомі пісні ними, тобто Металіка, Рамштайн, там Найтвіш, а також будуть їхні теж власні пісні авторські. Цього року такі будуть у нас вікінговські бої. Спеціально їде до нас гурт реконструкторів, які це роблять як шоу, таке буде показове шоу.